Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні хочу підбити підсумок нашої спільної акції, нашої молоді і наших золочів'ян «Коляда на коптери». Ми організовували цю акцію на Різдво Христове і, відповідно, реалізовували її аж до Йордану. Тепер таким чином ми вже зібрали гроші, ми вже закупили дрони і навіть їх вже передали, тому вже сьогодні хочемо такий підбити підсумок, що вдалося зібрати і кому вдалося вже передати. Отож, загалом акція налічувала, зголосилося 13 спільнот Золочівщини. Загалом це були вертепи, так, які десь очолювали наші свідомі молоді громадяни, наші і вівтарники, і наша молодь, і так далі. І відповідно, які збирали ці гроші насамперед, як ми говорили, для підрозділів, в яких служать наші золочівські військовослужбовці. Отож, загалом долучилося до нашої акції «Коляда на коптери» 13 цих спільнот. Зокрема, учасниками були молодь Чернецького, вівтарники Чернецького, парафія Різдва Пресвятої Богородиці в Золочеві, школа радості зі своїм вертепом, а також наші вертепи та спільноти з сіл Почапи, Ясенівці, Червоне, Підгороднє, Сасів, Княже, Бонишин, села Шпиколоси та спільнота вертепу наших отців Василян. Загалом нам вдалося назбирати 272 тисячі 281 гривню. Таким чином ми десь спільно зібралися, мали таке обговорення, висловлювали свої думки, ділилися враженнями щодо цієї акції і підбивали підсумки, на кого, на які бригади, на які підрозділи ми хочемо пожертвувати наші і закупити ці дрони. Таким чином було вирішено, що «Мавік-3» було куплено на Золочівську тероборону, 103-ю бригаду, 64-й батальйон. «Мавік-3 ПРО» на 47-му бригаду «Магура». Також «Мавік-3 ПРО» на 15-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії. І також дрон «Химера-7» на 128-му окрему гірську штурмову бригаду. Але також в нас ще був залишок 11 тисяч гривень. Ми його віддали на збір на «Мавік», знову ж таки, наших хлопців з «Омега» спецпідрозділу. Отож, таким чином десь вдалося зробити цю велику спільну справу. Наші військові, які десь отримали і вже працюють на благо нашої держави і таким чином мають очі для того, щоб бачити ворога і вміти ефективно його як знищувати, так і десь захищати себе та свої позиції. Тому дякуємо всім за цю спільну працю, зокрема кожному, хто пожертвував ці кошти, але також і нашим всім учасникам молоді, оскільки ця акція є тим добрим проявом відповідальності і свідомості нашої молоді, яка хоче і може. Тому дякуємо всім. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!